говорить, я буду суперечливый. Так, ты будешь суперечливый, если уже, блядь, переубор. Я привык при советской власти командовать. Ну так и голодой. А зачем ты переубор? Зачем ты рвешь? А то ты растишь. Да мне насрать на рейтинг. Я тебя не торгую. Ты транслюешь российскую пропаганду. Какой там был? Я говорю, я так же, как и ты, Путина ненавижу. Я как и ты. Как? А то торгуют с Россией, да взорви эту суку с Россией, Путин засунь сам в жопу, нахер не нужен. Просто торгуете все и он враг. Так закрывай войну нахер, закрывайте. У нас пенсионеров 1600 гривен, смотри. Ребята, мне вас, да нет. А что ты грубо говоришь? Сейчас спокойно с тобой говорю. Да не, я хочу, чтобы прекратили войну, ребята. На каких условиях? Я понимаю, ребята. Слушай меня. Не, не надо с ним. Ну опять, и мне жалко было. Иди погибай. А как прекратить войну? Так, ребята, я на Подоле, смотри, да, я слушаю. На Подоле есть протезный этот, да? Я там получаю, там без рук, без ног эти отовцы. Дай мне сказать, так что сделаю? У них забирают этот протезный завод, продают, и отовцы остались без этих протезов. Я же на то вас спрашиваю, войну? Как войну прекратить? Я не знаю, это вы решаете. Вот, видите, подожди, ты насилуешь. Людина, людина друга насилує, не беремо тебе, наприклад. Вона голдує людину. Ти приходиш, каже, прикритіть, треба це діяти. Розведіть жертва і розведіть голдівника. Я согласен, я согласен. А зачем тоді торгується тисячі російських? Це що? Торгую. Україна торгує. Дивись, врагом. Дивись, для чого ти мені? Правильно говорю, подожди, подожди. Начал з того, що треба закінчити війну. Він маніпулює. Ні, я не говорю. Ви розумієте, я не говорю. Проблема одна. А чи не пускали наші території? Вони наші начали. Людей вбивають, як там вбивають. Правильно, правильно. Подожди. Я думаю, вам не цікаво, що даний розповідь. А чого його не цікаво? Я його з собою забираю. Ви забираєте. Ви бачите? А що Путню? Путню. При чому? Мені 7 років. Не важливо ваше. Війна на Путню. Іди воюй, чого дарюєте? Іди на передову. На нашій території все. Вот Еленко был мой депутат. Я ему сказал, товарищ Еленко, в ЖЭКе есть комната, сделай украинскому, мы будем ходить. У меня, да подождите, у меня 1600, у меня платить за украинскую мову не платить. Кінцева мета його розмови, кінцева мета, ти провокатор. Ідеї своєї дороги. Я все про я просто говорю, надо мені жалко. Ребята, я же вас не ругаю. Смотри, сколько вас, а я бедный старичок один. Инвалид. Я говорю, Жеке, сделай это, я буду ходить. Да, вот он. Показал. Он у меня мой депутат. Я его два раза выступал. А третий раз он бедный не попал. Заплюю. Ребята, ну зачем меня обзывать? Я же заберите провокатора. А при чем здесь провокатор? Я же, ребята, я же ничего вам против не имею. Я ругаю вас. Я так от ищи пришел. Спасибо, что украинцы козы, украинцы.
Кацапа. А знаєш, як називається нас борщі? Прийшов на чиняк нажиратися, чи я взираю? Трохи подивлюся, будь-яка. Так подивіться, ти знаєш, український народ під місцем. Гадки, добре. Ільєка, це що, на лісовому масиві там було? На Радужі. На Радужі? Так. А чому українські розуміють російську мову, а росіяни ні? Ну чому? Ну скажіть, українці знають дві мови, російську, українську, а він одну. Ну життя прожили тут більше половини. Життя, і ви розумієте. А якщо документи... Совєтська влада рухнула в 90-х. Наїжджало сюди рускомовних цих кацапів, у тебе дві мови. У Вільнюсі ви зможете на російську мову оформити документи? Українська одна. Україна, все. Мова одна. Та ти казав, що викинеш і жре на цю мову. Не переживайте. Щоб не надробити деньги, які не Так в Азербайджані за демократію треба боротися, там диктатура, а люди вас кажуть. Ви там бошки боротися. Ти не цікавий. Я з вами не розмовляю. А я з тобою розмовляю. Яко вийди звідси. А ми не хочемо, щоб ви з ним розмовляли. Та я не буду звідси. Та нехай. Прийшов поприкалувати. Прийшов в Україні.